Мир в Україні – одне з головних завдань, що ставить перед собою опозиційна платформа «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час робочої поїздки на Кіровоградщину. Політик зустрівся з жителями на центральному ринку міста Олександрія. На його думку, для досягнення миру необхідний дипломатичний діалог. У нас абсолютно чітка позиція. Ми вважаємо, що тільки прямі переговори. Ну, мир не придумав іншого сценарію, ніж переговори, тому що іншого сценарію військового немає. І ми практично почали ці переговори, коли звільняли полонених 2 тижні тому. Вже вступили в прямі переговори, тому що ну, інакше неможливо. Посередники – це добре, але треба ж мати прямий діалог. І ми продовжимо. Це у нас компроміс, діалог, домовлятися, а не стріляти. Це наша позиція.